Центр допомоги врятованим відкрили в Кропивницькому. Тут місцеві жителі та переселенці зможуть безкоштовно отримати психологічну, юридичну, соціальну та гуманітарну допомогу, каже координатор центру Олександр Кришко. В тестовому режимі ми почали працювати ще з 1 квітня. Ми готові, в залежності від ситуації, 5-7 людей одночасно обслуговувати. Говорять, психологи центру працюватимуть з дорослими та дітьми. Найбільше, звичайно, люди потребують якоїсь гуманітарної, матеріальної допомоги. Тут ми вже дивимося, чим можемо допомогти, куди перенаправити, на якісь державні, комунальні заклади, на інші організації, які надають таку допомогу. Тому що ми матеріальну допомогу не надаємо. Психологиня Інна Канівець каже, за півтора місяці звернулись півсотні людей. Запити відносно кризових моментів, дуже багато роботи з втратою, дуже багато роботи із насиллям, так як домашнього насилля, так і сексуального. Є так, які побутові, і є такі, які пов'язані безпосередньо із повномасштабним вторгненням. Люди, наприклад, які пережили окупацію, люди, які проходили ці фільтраційні табори, які під час того, коли виходили із окупаційних територій, втрачали своїх рідних та близьких. Це 11-й такий центр в Україні, розповіла урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко. Це ініціатива віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка дуже швидко була опрацьована в офісі, в апараті урядової повноваження, знайшла підтримку Фонду народонаселення, як допомогти тим, хто постраждав від сексуального насильства. Каже, у Кропивницькому центр відкрили, бо Кіровоградщина прихистила багато переселенців. Нині їх в регіоні 85 тисяч. Ми пропонуємо комплексність. Якщо ми говоримо про безперебійність, то у нас є кейс-менеджери, які допомагають нашим клієнтам, навіть якщо вони залишили, наприклад, поїхали з Кропивницького, перемістились до іншого міста, але вони в телефонному, в онлайн-режимі можуть продовжити ведення свого випадку. Базову психологічну допомогу може отримати тут кожен, але довгострокове психологічне супроводження, психологічну підтримку можуть отримати ті, хто пережив сексуальне насильство. Як таку допомогу можна отримати? Тут передбачено індивідуальне консультування. За словами Костянтина Бойчука, фінансувати центр будуть за гроші фонду ООН у галузі народонаселення, допоки в цьому буде потреба. Працюватиме центр з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 17:15. Отримати телефонну консультацію можна за номерами, які ви бачите на екрані. Під час відкриття відвідувачів у центрі не було. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.